Кожен і кожна, хто сьогодні знаходиться в цьому залі, має одну єдину ціль – перемога України. Нас дійсно об'єднує одна спільна мета – це перемога України. І для мене велика честь сьогодні від імені посла України в Польщі, пана Василя Зварича, і зрештою від усього посольства України і України в цілому, подякувати організаторам, подякувати всім учасникам сьогоднішнього форуму за те, що ви робите. Be brave like Ukraine. Допомагають десяткам, сотням, тисячам інших людей, не тільки українців. І честь і хвала вам за те, що ви такі дієві. Я думаю, є такий закон синергії, так, один плюс один дорівнює три. Дуже саме українське суспільство завжди сприймає українську культуру, так що можна прийти без квиточка, можна по запрошенню, можна по знайомству. І взагалі під час коронавірусу по опитуванню більшість сказала, що на що можна скоротити фінансування, це саме на українську культуру. Але будь-якій людині, яка займається бізнесом, я би просто запропонувала прийти в магазин і купити ковбасу без грошей. Я не знаю, что это.